Вітаю усіх, хто роздивиться. У нас в студії народний депутат України пан Олег Барна. Вітаю. Бажаю здоров'я. Отже, ви сьогодні на Тернопільщині і сьогодні ви брали участь у засіданні сесії, яке, власне, не відбулося. Ну, цікава річ, тому що їздив фактично в Київ на один день вирішити питання відносно із фондом регіонального розвитку, виділення коштів, далі по субвенціях щодо освіти, підготовки закладів до навчального сезону, інший ряд питань. І в лісгоспі відносно заміни кадрової роботи керівництва лісового господарства обласного, тому що корупція вже досягла тих самих меж, все міняється в Україні, а то керівництво, як і далі каменем було, так і далі стоїть. І приїхав вночі потягом і залишився спеціально, щоб побути на сесії обласної ради, побачити, як там що, і подивитися, тому що ряд цікавих програм мали прийматися. І, на великий жаль, надурно чекав, засідання не відбулося, і це більше, ніж дивно, тому що всі бачать роботу Верховної Ради. Але принаймні приймаються рішення, голосуються, не голосуються, депутати присутні. Якщо хтось, ну, якщо хтось має нарікання на мою діяльність, будь ласка. Ну, ми... Я ще не пропустив... Загалом про Верховну Раду ви згадали. Не одного засідання я не пропустив. Я пропустив кілька голосувань, тому що там і то мене викликали чи в адміністрацію президента, чи в Кабмін, чи інші поточні справи серйозні вирішили, що я вважав, що вони потрібніші. Ось, але... Поряд з тим, дивлячись тут, що не набралося навіть кворуму із числа депутатських груп. Наша Україна з 8-6 чоловік, блоку Литвинас 5-2, позафракційні з 13-5, з УНП з 11-7, єдине це тут з 20-19, майже всі, а Свободи 49-13 підійшло. І в цей час, коли на розгляді було в обласній раді дуже серйозні проекти про стратегію розвитку області на період 2020 року, про внесення змін до бюджету, що про бюджетники чекають, про програми розвитку доріг автомобільних, будівництва, про складення перспективного плану. Про затвердження проєкту перспективного плану. Формування територій але та, обласну програму боротьби з корупцією, про що ми всього, і теж не прийняли. Ну, це більше, ну, не прийняли, значить, тому що не було кворуму. Значить, комусь вигідно, щоб корупція продовжилася. І в результаті ми бачимо той факт, що хто найбільше кричить, хто найбільше махає прапором, в результаті вони творять зовсім іншу політику. А проблем, слава Богу, в області є. Зокрема, візьмемо той самий інститут післядипломної освіти, що там бардак доведений попереднім керівництвом, ставлять таємними сходинками якогось, сходами, чи як це називається, коли клани збираються, бізнесмена, замість того, щоб поставити педагога, досвідченого науковця, який би міг підняти цю галузь, тому що освіта дуже пищить, і професійних кадрових вчителів, освічених, зараз дуже бракує, особливо прикладних наук. Вам болить завжди питання освіти, оскільки ви сам освітянин. І ви окремі питання, які стосуються освіти, наприклад, в рамках мобілізації, теж лобіювали. Ми тут, в цій студії, з вами говорили, що була ваша ініціатива із законопроекту, щоб від мобілізації звільняли вчителів шкіл і науковців. І ми маємо зараз результат. Ми можемо говорити по факту, що цей закон вже вступив в дію і підписав. Ну, цікаве було взагалі процедура прийняття цього закону 2620. Фактично, я виходив в самому початку звільнення від мобілізації вчителів, тому що школи їх мало що робили, і коли військову підготовку будуть передавати, наприклад, на жінку, ну, то вже, вибачте, чи майстерня трудове, коли хлопці в 10-11 клас вчуть вишивати хрестиком, це не серйозна річ. Ну, і так далі, дуже багато є речей. Тому, виходячи з того супротиву, якого багато взялися, що обмежити якомога більше категорії, які можуть звільнитися від мобілізації вчителів, ніякого разу, я пішов іншим шляхом. Спочатку погодилися і при проєкт розписав, я виступив автором законопроекту відносно звільнення наукових працівників, наукових лабораторій, підприємств і так далі, науково-викладацького складу, які мають звання і ступені наукові. Ну і відповідно, потім під час розгляду з паною Лілією Гриневич, головою комітету з питань освіти, ми туди і, кажуть, пропхали і вчителів. Гадаю, цей законопроект дуже серйозний, президент підписав, це говорить про його актуальність, тому що науковці повинні займатися науковою діяльністю. Бо саме завдячуючи їм, Україна є науковою державою.
Україна відома всьому світі нашими вченими, науковцями. Відкриттями. І хорошою освітою. І саме завдячуючи науці, ми відродимо Україну. Ну, згадаймо нашого срібного призера на Олімпіаді в Данії з біології. З української гімназії. Не... Тобто це говорить про те, що в нас все ж таки освіта Україна дає хороший результат. Україна дуже видатна. Питання вивчення прикладних наук і переважній більшості саме українські учні і студенти є переважній більшості переможці міжнародних олімпіад з прикладних наук, математика, фізика і так далі. Саме завдячуючи цим науковцям, військові воюють тепер не сокирами кам'яними, а ми виготовили свою високоточну зброю. Перейдемо до інших законодавчих ініціатив ваших. Власне, які є ще законодавчі ініціативи, які, можливо, вже прийняті, можливо, не всі глядачі знають про це? І які ще в рамках законопроєктів? Ну, на превеликий жаль, моя законодавча ініціатива відносно податку саме на розкіш, тобто від транспортних засобів вище 50 тисяч євро. Популярна ініціатива серед загалу. Але, на жаль, не пройшла. Тобто наддорогих, не середнього класу чи бюджету, а наддорогих автомобілів, гелікоптерів, літаків, мотоциклів, яхт, моторних човнів. Тобто вище 50 тисяч євро лише починається. І починаючи там від 2,5 тисяч гривень, а якщо поверх 100 тисяч євро, то там 60 тисяч гривень податок в рік. Ось, і це головне, що була мною придумана формула, ну, та я сам є фізик, відшліфована, і вона позбавлена людського фактору впливу і може використовувати програмний засоб, дається технічні характеристики паспорту засобу і нараховується автоматично податок, а не так, що давати в оціночне бюро мого речі, вони там занижують вартість і так далі, і там коефіцієнти на рік і так далі спадання. На превеликий жаль, не прийшла, тому я вважаю, що це неправильно. І за нею буде перспектива, тому що дозволити в час біди для України купляти собі на дорогі автомобілі і так далі, це є... І сплачувати той самий податок, що і за автомобіль, який коштує 2000 доларів? Навпаки, навіть менше, бо там кубатура поверх 3000 кубів, незалежно від вартості автомобіля, це бюджетний автомобіль, старої там двигуна, і 25 тисяч гривень платити в рік податку, а в цей же час купуєш Porsche Cayenne за 120 тисяч євро, і двигуном 2,9, нічого не платиш. Тобто, я вважаю, що в цей час купляти розкіш, хизуватися цим, це марнотратство є, і це є злочин. Тому за цим має бути перспектива, а люди нехай дають оцінку тим своїм обранцям, які були проти цього закону. Ще які законодавчі ініціативи, які можуть бути цікаві людям, і, можливо, які будуть підтримувати вас в тому, щоб популяризувати цю ініціативу серед ваших колег, і щоб вони її підтримали, а не так, як оцю ініціативу. Складаються дуже дивні речі, знаєте, оця фабула фальшування, яким проходять певні ініціативи Кабінету міністрів, які скриті фактично лобіювання саме олігархів. Ну, наприклад, цей самий податок на розкіш. Ну, в Верховній ж Раді значна частина якраз не бідних людей. Тому відбувається лобіювання. От, наприклад, візьмемо той самий податок на житло. Квартири поверх 60 квадратних метрів, будинки 120 квадратних метрів. Хоча ми знаємо, для середніх норм, давайте залишимо ці сталінські, хрущовські норми, хати будують вже по 200-250 квадратних метрів. Як Європа, квартири, теж нового планування від 90-120 квадратних метрів. Питання в іншому, що заниживши цю саму норму, всі розуміють по містах, що площі в людей значно більші, відповідно, ставлять дуже занижені податки на лишню площу. Дуже низькі, смішні цифри. Але цим же користуються ті, хто мають надплощі, поверх 500 навіть квадратних метрів. І тут треба стати в межу. І я подав законопроект, що, відповідно, норми, які не податковуються для квартир, мають бути не менше 120, вже більше 120 податковуються, а для житлових будинків 250. А от далі, що вже, будь ласка, ставлять податки, і то треба дати серйозні податки. Другий законопроект – це зменшення орендної плати за землі сільськогосподарського призначення, але не рілля. Це стосується дворів, тракторних токів і так далі. Тобто, в цей же час, коли був податок 1% при оцінці 450 тисяч гривень за гектар, хоча дивна ця оцінка, звідки вони взялися завишені,
Ось, і вибачте, зараз, піднявши не меншу орендну плату до 3% і 13,5 тисяч в рік платити в депресивному селі, регіоні, тому фермеру, якому треба дякувати за те, що він взагалі цим питанням займається. Що він зберіг ферми від того, що їх розібрали, що люди мають роботу, це вже знати. Вже як сільський голова підходить, Олег Степанович, поможіть, бо маємо роботу, помагає селу, а його хочуть економічно добити. Вже селищний голова заінтересований в тому, щоб податки побільше платили в село, але він вибирає, що оптимально, чи зберегти елементарне підприємство і дати йому вижити і допомогу отримати. І поряд з цим іде, я бачу, серйозне лобіювання інтересів великих агрохолдингів, які можуть дозволити собі великі кошти платити, але цим самим Кабінет міністрів, відповідно, хоче знищити малого і середнього сільського товаровиробника. Тому все повинно йти диференційовано. Нижня межа має бути зменшена, це буде на розгляд громад місцевого самоврядування, а вища межа лишається і навіть може бути більша. Тобто нехай працюють. Можливо, щоб прийняти цю вашу ініціативу, варто виїзне засідання Верховної Ради провести на території такого фермерського господарства? Я думаю, що треба фермерів привезти туди, тому що коли обговорили цей законопроект на податковому комітеті, це профільний комітет, один з самопомочі такий депутат заявив, якщо не можуть платити, ми вам приведемо такі, що будуть платити. Кажу, досить. Ми вже тих агрохолдингів маємо, що розбомбили такі, як Мрії, Агрополіс і інші, а потім звернуться про допомогу, то вони відсилають до Києва людей. А місцеві фермери, які б вони бідні не були і мають набагато менше землі, ніколи не відмовили, чи школі помогти місцеві, чи сільській раді, чи пункту. Свій до свого по своїй. І треба дбати про розвиток, в першу чергу, середнього і саме, в першу чергу, малого бізнесу, зокрема на селі, і давати землю своїм. Тому що ті агрохолдинги можуть таке наробити, що люди ще позбудуться землі. І цим людям не треба продаватися за чуть-чуть вищу орендну плату, бо в результаті можемо втратити село повністю. Ну, не можемо оминути і теми військової. Ви, наскільки мені відомо, недавно перебували в зоні антитерористичної операції. І, власне, де побували, з ким спілкувалися і що побачили? Значить, із служби Зарваниці, що була 2 тижні назад, благословилися, виїхали до наших бійців, починаючи із Маріуполя і знову так само вздовж фронту на північ. Що можу сказати? Поїхали зі мною голова Залізницької адміністрації пан Борис Шепітко, тобто дійсно керівник на своєму місці, який поїхав подивитися, як живуть бійці-земляки. З Борщівського району голова адміністрації Людмила допомогла збирати допомогу. І зі мною поїхав помічник по Борщеві Олександр Степовий. Богдан Морозко, теж помічник, взяв свій автомобіль, і які ми загрузили продукти, а купили, крім цього, з допомогою волонтерів і депутатів наших, які дали ту кошти на ремонт автомобіля «Opel Frontera», які пригнали з Німеччини, ну, та ж підприємці Василь Вислоцький і Петро Кобеля, які допомогли в ремонті автомобіля, «Автотехсервіс», чутківське підприємство, теж допомогло, безкоштовно ремонт зробили, підготовити. Ну, і від'їхали, значить, був Маріуполь, Водяне, значить, заїхав я в Піски, хоча мене керівництво штабу не хотіло пускати, бо там обстріли, показав посвідчення, правда, людей з собою не взяв. Там, відповідно, зустрілися з нашим волонтером, яким теж організовували поїздку, Любов Чернецька з Борщівщини, яка привезла бійцям, які вийшли з передової, там ансамбль «Барви» з Дрогобича, з концертами ми їздили і виступали. Ну, далі вони залишилися безпечні, більш вони поїхали на північ, там в госпіталі виступали перед бійцями поранених. Так, пішли до верху і до Станиці Луганської, де безпосередньо зустрівся із своїми хлопцями 128-ї бригади, там заїхали до наших хлопців з 80-ї ремобільної бригади теж. Львівське, але там і Тернопільське є, вдарували їм і продукти, і військову форму, 2 комплекти, що я придбав, ну і подарували автомобіль. Найбільше, що турбувало їх, це дійсно демобілізація, люди розраховують піти, на превеликий жаль. Багато повтікало від мобілізації, гадаю, ті хлопці, які будуть, прийдуть, вони наведуть порядок в себе в селах. Тим мажорам, які втікали, ухилялися і ховалися за спини своїх жінок і дітей. Бо чоловік має бути завжди чоловіком, залишатися. Жінку ніхто не питає, як їй боляче родити. Мужик повинен виконувати свою функцію захисту.
І думаю, разом ми повинні йти боротися. І на цьому питанні в мене вже готується законопроект іншого гатунку, що вже воєнкоми не будуть бігати із повістками, буде інша процедура. Хоча дуже багато претензій є і до роботи військових комісаріатів. Якщо військові комісаріати можуть належно організувати роботу, значить пора їм, певно, на схід поставити зовсім інших хлопців, які за станом здоров'я поранені, не можуть бути вже в строєвій частині. Нехай організовують тут роботу. Щодо проблем, а власне, ну, ви своїми очима могли побачити проблеми, які сьогодні є у військових. Ну, бо волонтери от в тій же студії буквально тиждень тому оголошували про те, що звичайно багато змінилося порівняно з тим, як було рік тому. Але, на жаль, не настільки, наскільки очікувалося. Знаєте, бо є проблеми із харчуванням, якісним доставкою цього харчування, допомагають волонтери. Є проблеми з тою ж формою, яку чомусь літню форму почнуть якісно, почнуть видавати десь там в вересні. Тобто, ну, це вже проблеми з харчуванням я взагалі то не чув. Якщо деякий спонтанно прийшов і хоче, щоб йому там ікру подавали, вибачте. Я, наприклад, ще тоді був жовтень, вересень, і серпень. У каші нормально на шлунок дуже добре. Хіба що, може, хтось горівки хоче більше випити. Знаєте, є ситуація, бабка дзвонить, що мій внук там зарплату не отримує. Зв'язався, оказується, отримали зарплату, пропили і треба щось, і дзвонять до батьків, що вислали, бо немає зарплати. Тобто я це питання з'ясовую. Проблеми є. Але одразу ремарка, тому що буквально цього тижня, ну, щоб не вийшло перекосу з одного боку, наші волонтери, зокрема Лілі Мосіхіна, оголошували про те, що, ну, не хочу оголошувати, власне, бійці якої бригади, але вони три дні просто не мали харчування. Тому, ну, не треба узагальнювати всіх. Не всі хочуть тільки горілки і ще чогось. Ні, є проблеми, зрозумійте. Давайте одне. Так. Я хочу просто уяснити на свої місця. В першу чергу, це питання безпосередньо командира. Звичайно, що раз, якщо командир бригади, командир підрозділу, батальйону не на своєму місці, я думаю, офіцерський склад цього батальйону повинен його ставити на місце разом з бійцями. Тому що таких зауважень дуже багато. Питання нагородження бійців. З передової приходять, ніякої грамоти немає. Ті, хто в тилу стоять, бізнес-кіки мають. І медалі, і грамоти. Вибачте, теж нюанси є. І до цього дуже серйозні питання є. Тому що я виношу це питання, може би організувати нагородження через, принаймні, якусь раду бійців чи товариство. Тобто, бійців, щоб трішки впорядкувати. А не тільки в церкві. Далі, знову забезпечення техніку. Причергово йде Національна гвардія, яка займає другу-третю лінію оборони. А може її давайте поставимо на передову, щоб бійці з новою технікою перейшли, трохи збройні сили відпочили. Ви будете і ставити це питання? Однозначно, доповідна до президента буде, і своє зауваження міністру оборони теж дам. Питання відносно ротації. Навіщо туди психологів подавати? Дуже рідкість випадку. Забезпечте через кожні півтора-два місяці ротацію бійців. І через півтора-два місяці на тиждень, на два тижні додому відправляється. Саме краще психологічне заспокоєння людини – це своя родина, яка і дисциплінує людину, і моральну розгрузку дає. Більше ніхто так не може зробити, ніякий психолог. Але те, що півроку тримають і відпустку не буде, це фактично злочин. У Національній гвардії це краще проведено. Може, тому що вони в тилу сидять. Скарчування зауважень таки не було. Дійсно, доставку води, але ще раз кажу. Дійсно, недоліки є. І хто хоче це вирішити питання, ми йдемо, значить, на нараду знову міністра оборони, ставимо питання Руба на останній нараді, де я був, правда, менше місяця назад, відставку пішов заступник міністра по тиловому забезпеченню. Перевірки серйозні починаються і в госпіталях військових, тому що зауваження було від поранених бійців. Волонтери, я не об'їздив всіх підрозділи, вони в одному так, в другому так, є питання. Тому що в тилу ми розглядали механізм для підняття моторів, ну, лебідку і так далі. Там дійсно трохи є проблеми. Ми більше звертали увагу на передову. Тому ми всі разом, волонтерський рух, депутати, всі разом повинні об'єднатися, щоб викривати тих нерядивих командирів, тих корупціонерів, тих злодіїв, які далі продовжують грабувати. Ну, разом ми тільки це можемо подолати. Міністр оборони, до речі, на цьому йде нам на зустріч. Президент йде на зустріч. Навіть в склад забезпечення волонтерів, кажуть, призначив міністр. Пане Олеже, останнє запитання, залишається менше хвилини.
дискусія щодо демілітаризації Широкіного. Ми знаємо, як це сприймають самі жителі Маріуполя. І люди проти. Але є політика, є певні питання. Ви як депутат, як людина, яка була учасником антитерористичної операції, яка їздить туди, ваша позиція і, власне, що ви будете підтримувати? Значить, кого будете підтримувати? З цієї позиції ми можемо сказати тільки одне. Фактором стримування російської агресії є тільки міжнародна спільнота. Міжнародні перемовини ведуться, вони повинні виконуватися. Якщо ми їх не почнемо виконувати, ми не маємо права тоді вимагати від світу, щоб він заставив виконувати їх Росію чи ДНР, ЛНР. При великий жаль, ну, так сталося, що Широкіно має бути без наших військ. Тобто, демілітаризація повинна проведена. Але є чіткі умови, які поставив президент. По-перше, стрільби повинні зі сторони бойовиків припинитися. Друге, Широкіно, якщо ми вийдемо, а займуть бойовики, це значить буде плацдарм обстрілу навіть вже досягнення Маріуполя. Це означає, що Європа повинна дати відповідно гарантії, що там не зайдуть бойовики. Тобто пост ОБСЄ постійно повинен там бути і не допускати, моніторити. Таким чином, чесно кажучи, моє відношення до комісії ОБСЄ дуже негативно. Їх там на передовій називають німі, сліпі, глухі. Вони не бачать. Обстріли, які бойовики роблять, які знавці слідкують. Тобто з цього приводу чітка позиція є, президент чітко добивається все можливе, щоб зробити, але я прошу тих крикунів, які дуже кричать саблі на голову і вперед, задуматися над тим, що дуже багато життів може пропасти. Ми повинні виконувати ті домовленості, в першу чергу, тому що якщо ми не забезпечимо виконання, бойовики інші не будуть. Ми повинні виконувати раді того, щоб витягнути всіх наших хлопців, які ще стоять в полоні. Дякую вам за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.